Та-та-там, друзі, свята на файному ранку не завершується, тому що сьогодні, 1 жовтня, окрім Дня вегетаріанця, Дня музики, ще й виявляється багато, архітектора. Так, саме про цей фах будемо говорити з гостями нашої студії. Говоритимемо ми з фахівцями, з хлопцями молодими, але вже досвідченими архітекторами, з Дмитром Балком та Назарієм Туваковим. Доброго ранку, добрий ранок, хлопці. Комфортно вам на такому? Одразу скажіть мені за архітектуру нашої студії. Чи це апріорі неправильне, але це неправильне формулювання? Може бути, напевно. Нормально. Яскраві кольори. Як вам? Бадьорить, не радий бадьорить. 1 жовтня, день архітектора. Ми не помилилися, так? Все вірно, так? Все вірно. Все вірно. Ми пошукали в Вікіпедії, все правильно. І так і пишеться, це круто. Це сьогодні день архітектури, чекайте. Архітектури, так. Розкажіть, будь ласка, чому саме обрали цей фах? Як так сталося? Хтось вас змусив, чи все ж таки це були ваші внутрішні якісь пориви, так, коли ви обирали фах? Ну, в Дімі, напевно, простіше там. Давайте тоді я почну. Мене до цього підштовхнули, я думаю, як і більшість дітей, щось радили. До чогось в мене були схильності. Я малював від початку добре, якось ще з класу 3-го. Мені запропонували там після космонавта стати архітектором. Якось так я злетів на цьому і відтоді йшов до цієї мети, і от зараз нарешті я почав дізнаватись, що таке архітектура. Я закінчив художню школу, і от ми з Назаром разом вчилися. Ми одногрупники. А в Діма не сказав головного, що в нього тато архітектор. Тато інженер, конструктор. Багато. А я що? Я малював і знав математику, і рішав. І ще й тренувався. Рішали, чи я буду льотчиком, і що я буду робити, коротше. Співпало, це чудово. То для того, щоб стати архітектором, окрім бажання, ще треба добре малювати і знати математику, да, так? Ну, таке, ну і мотивація. І мотивація постійна. Архітектура, профіль оцей, це складний профіль чи простий? Ну, бо це таке питання взагалі важкий, обширне. Куча безсонних ночей було, коли ми вчилися. Це... Тобто це недоспані ночі, да. Це зламаний графік. Проекти, замовники весь час давлять, не встигають. Маєш проєкти робити. Ага, тобто ви з розряду тих людей, яким написують в соціальних мережах або на дзвоні, коли вже буде мій проєкт, коли вже буде мій проєкт. Так, в нас такі замовники ж теж, то їм не треба проєкту, і в кінці виходять останні дні, все вже горить. Так, зрозуміло. Все, можливо, ви бачили в інтернеті, архітектори можуть всю ніч красити. Серйозно? Ну, тобто... Не бачив це? Ні. Зазвичай в архітектурі все залежить від співпраці архітектора з замовником. Чим вона тісніше, чим вони більше розуміють один одного, то їм виходить кращий проект на виході. Це той момент, коли потрібно проговорити все до найменших дрібниць. Повністю. Тому що чому затягуються проекти? Це тоді, коли архітектор не розуміє замовника, або замовник не розуміє архітектора. Чи траплялися у твоїй практиці вже такі випадки? Часто. Часто. Через брак часу чи через неповну картину розуміння того, що це? Як на мене, це неповна картина розуміння, яка повинна бути робота архітектора чи навіть інженера-проєктанта з замовником. Замовники часто не підковані в цьому питанні, так само і некомпетентні архітектори попадаються. Розумію. А ми можемо назвати, що ця професія, цей фах, це творча, так, професія? Чи все ж таки більш точна, там більше потрібно працювати з розрахунками, з вимірами, чи є момент для творчості і наскільки в співвідсотковому відношенні, власне, він великий? І чи великий, плутують так? Архітектуру з дизайном? Чи є, чи бувають такі випадки? Ну, це більше творче, напевно, професія, але тут в нас в Україні не дуже є варіантів, де можна потворити, бо замовник часу хоче подешевше, пошвидше, ну, так, не дуже хоче там гарні якісь. Тобто на якість і на якісь такі, ну, креативні ідеї не часто? Ні, ну не часто, але бувають, деякі замовники хочуть, да, а з дизайном чим це дізнається? Ну, дизайн — це переважно інтер'єри зараз, це є розмежування, ну, таке. Дизайнер інтер'єрів не зможе бути архітектором. Архітектор зможе дизайн інтер'єрів проектувати. Є багато архітекторів, які дизайн інтер'єрів роблять. Ми теж робили пару дизайнів інтер'єрів, ну, хоча архітектура. Якими проектами пишаєтесь? От гордо можете сказати, я це зробив і це було круто. Я недаремно не спав не одну ніч. Я думаю, кожен
архітектор пишається кожним своїм проектом. Uh-huh. Якщо він ним не задоволений, я думаю, це невдалий проект вийде. Як на мене, архітектор сучасний повинен максимально синхронізувати людей з природою. Раніше це було, та і зараз є, це синхронізація природи до людини. Сучасна архітектура повинна адаптуватись до природи. Чому? Наприклад, досі Тернопіль асоціюється з озером чи з Єлісейськими полями. Тобто якимись такими основними ключовими. Чи з парками, тому що це гармонія людини з природою. Чому якийсь заклад громадський не існує вже більше 200 років? Я думаю, що в архітектурі повинні бути просторові критерії якості, які впливають на урбанізоване суспільство. Тому ті проекти хороші, які позитивно впливають на життєдіяльність людини в суспільстві кожен день. Тобто, якщо оцінювати там архітектуру Тернополя, і якщо ми маємо основні критерії, за якими оцінюємо Тернопіль, це озеро, там Єлисейські поля, чи ті ж самі паркові зони, це позитивно відбувається на з точки зору архітектури, на лиці і на особливостях міста, так? Звісно, і на життєдіяльності людини, тому що архітектура оточує дома, на роботі, на відпочинку. Від архітектора залежить, як, прокинувшись, ти будеш, ну, чи від дизайнера, як ти будеш себе почувати, як на тебе буде впливати жовтий, візуальний фактор, зелений кольор і сама атмосфера. Ви як архітектори, мабуть, вивчали архітектуру різних країн, різних континентів, різних міст. Вам до вподоби, що найбільше? От є країни, ну, люди там... Дубаї. Ага. Тобто це щось таке взагалі супернавітнє, це ноу-хау. Це 50 років вперед. Серйозно. Україною, так. Да. Я вважаю, в плані архітектури Назар правий, але в плані якості перебування саме там, в мене думка інша. Мені подобається Лондон і Франція. Там чітко сплановане місто, там місто знає, як воно розвивається. Є житлові масиви, де поверховість близько 4 поверхів і 2 мансардних. Є центр міста робочий, де поверховість... Офісні приміщення. Офісні величезні. В Дубаї проблема та, так само, як і в розвинутих містах, що людина... Всі будинки дуже гіперболізовані, людина в них себе почуває маленькою. І історії немає. Там можна подивитися історію про архітектуру. Є старіші будинки, є новіші, сучасні. Ну, але мені здається, з плином років і з якимось таким суто, не знаю, організаційним моментом, дуже важко цільно зробити архітектуру міста. От якщо підлетіти там з дроном чи якимось великим коптером і зверху поглянути на будь-яке велике місто чи мегаполіс, воно має також створювати якусь картинку, так? Це має бути приємна картинка для ока. Звісно, у нас і розробляється для того зонування міста. Зони, в яких дозволено будувати певні чи інші будівлі, певну висотність вона регулює. У нас просто немає плану розвитку, конкретного плану розвитку міста. У нас його розвивають потроху бізнесмени, потроху влада, потроху громадська. То це поки що розвито. Так, у нас немає чітких правил і норм. А зрештою, ми плавно підійшли до... Так, ми хочемо перейти трішечки на українські, на тернопільські реалії. Знаємо вже всі тернополяни, що зовсім скоро, я сподіваюся, скоро дійсно з'явиться у Тернополі у нас нова паркова зона. Ми вже навіть знаємо, як вона виглядатиме. І ми в нашому інстаграмі «Файного ранку» вирішили зробити таке невеличке опитування, чи подобається глядачам «Файного ранку» новий проект паркової зони у Тернополі. Так що 89% опитаних сказали, що подобається, невеличке відсоток має певні зауваження. Безпосереднє відношення до нової паркової зони має і гість нашої студії, так, а саме Назар. Друже, розкажи, як так сталося, що, як так трапилось, що власне твій проект так буде реалізовано? Ну, це не тільки мій проект, там зі мною ще було два архітектора, таких досвідчених. Хто це? І ми в команді були, це Сергій Гора і Наталя Гора. Угу. Вони проектували, до речі, Сергій проектував там церкву. Я забув все, як вона називається. Церква Петра. Да. І він в курсі, яка там ситуація була в тому районі. Ну, це район Сонячний. Так.
І в тому районі немає взагалі, ну, парків, всі люди з дітьми їздять в центр сюди, до озера, відпочивати. Або в парк Відродження, який теж відносно. Так, ну в парк Відродження він здається не такий актуальним. Ну, якщо брати співвідношення відстань і інфраструктура, то люди обирають центр, може, так, центр міста. Тут просто комфортніше, може біля озера, озеро дає свою атмосферу. Якими і... для тебе основними критеріями були при створенні парку, були такі наріжні там, основні? Навколо житлова забудова була і навколо було три церкви, є в трьох точках. І це дало можливість створити нам три основні вісі, три основних бульвари, які будуть, які ведуть в центр парку. Центральна алея. Да, і центральна, це є основні алеї, і вони ведуть в центральну частину, а в центральній частині так символічно ми розмістили соняшник. Uh-huh. Це квітка така, квітка світла, працьовитості, сили, і район, і район. Сонячний, і це центр композиції. Це структура парку є така центрально радіальна. Там є багато пішохідних зв'язків, велозв'язків. Ця центральна композиція вона може слугувати як, ну, містити собі як тимчасові виставки, мистецькі, наукові. Навколо неї є такі фонтанчики, сухі фонтани. Тобто буде таким центром саме сама центральна алея. Да, так. Були думки про те, що мало зелених насаджень, мало у вашому проєкті виділено місця власне для зелених насаджень, для кущів, для дерев. Допрацьовували якось це питання? Ну це тільки воно в зелені насадження мало бути багато від початку. Просто перший варіант, який ми подали з меншою кількістю дерев. Ага. А через те, щоб бо дерева заслоняли частину, ну не можна було всі картинки побачити. Коли ти на візуалці подаєш без дерев, ти можеш побачити, що спереді там дитячі майданчики, ззаді якийсь скейт-парк, ззаді якісь зони барбекю, і тоді видно. А так ти подаєш і видно тільки дитячі майданчики не спереді, а ззаді все дерева заступають. І через те ми це візуально ну, не давали. Але люди сприйняли так, це дуже жорстко, типу, то ми зараз доробили вже з дерева. Взагалі в парках є відсоток, необхідний відсоток озеленення. 65%. Тобто це норма, стала норма. Це обов'язково, це мусить врахуватися, це врахується. Просто це візуальна картинка, яка які люди. Так як говорили, щоб побачити можна було цінно, поставити, так. Можна було зробити її зі сторони дерев, щоб більш нічого не буде видно, і всі функції, які Назар там зробив, не видно. Наприклад, я бачив багато пандусів, тобто для людей з інклюзивністю це буде зручно. Я мам з колясками. Там щось. Да. Зараз я як. Мешканець того району, тимчасовий поки, там не вистачає парку, не вистачає якоїсь атракції. Там атракція єдина – це піти в Подоляни, мабуть. Церква, звісно, також там гарна, хоча біля якої ти не зможеш провести час в будній день. Але парк, я думаю, оживить цей район, оскільки там нова забудова, і він вдихне туди. Нові коли приступають до роботи, якщо ви знаєте? Чекаємо, там зараз така ситуація склалася. Є певні суперечливі моменти, які зараз так вирішують, власне, спілкуючись. 65% має бути під озеленення. Ага. Тобто вся територія парку, 65. 35% це можуть бути якісь бетонні реконструкції, це майданчики, а 65% все ж таки буде зелень. Друзі, ефірний час добігає до свого завершення. Ми зрештою дякуємо. Так. Власне, таких. Що ви сьогодні до нас завітали. Ще раз вас вітаємо з вашим таким своєрідним професійним святом. І бажаємо тільки багато-багато натхнення. Нехай все вдається якнайкраще. А так.